Обратили внимание на интонацию, с которой президент говорил о людях в новых регионах? И то, как он сказал, что люди там ездят не на старых машинах, а на стареньких. На старых прозвучало бы даже несколько грубовато и, быть может, еще и обидно. А на стареньких с суффиксом «еньк» в русском языке прилагательным придает уменьшительно-ласкательное значение. Совсем другое дело. Ты знаешь, я зрозумів. Короче, мене зараз осеніло. Короче, Кисельов це Хрюша і Степаша для старих людей. Знаєш, типу, для людей з деменцією. Він їм пояснює найпростіші штуки. Розумієш? Путін сказав речі, а в кінці одного слова він використав уменьшительно ласкательне. Це значить, що він вас любить. Ви можете обідитися, що нормально, тому що він сказав, що ви на стареньких тачках. Но він вас любить. Люди такі: ой, а зроби ще зайка. Який. Блин.